Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачні, ніжні та апетитні бельгійські вафлі. Для приготування нам знадобиться 120 г вершкового масла. Масло має бути м'яким. Додаємо до нього 80 г цукру та добре перетираємо ложкою, щоб масло із цукром рівномірно змішалися. Далі додаємо 2 яйця та добре перемішуємо все вінчиком. Після цього додаємо 10 г ванільного цукру. Тепер додаємо 200 г просіяного борошна та 1 чайну ложку розпушувача. Трохи перемішуємо. І поступово вливаємо 150 мл молока, продовжуючи перемішувати тісто вінчиком. У результаті тісто має вийти однорідним, без грудочок, за консистенцією приблизно як густа сметана. Готове тісто залишаємо приблизно на 15 хвилин, щоб воно трохи настоялося. Через 15 хвилин ще раз добре перемішуємо тісто. Тепер розігріваємо вафельницю. Коли вона добре нагріється, викладаємо необхідну кількість тіста на пластини та закриваємо вафельницю. Випікаємо вафлі приблизно 4 хвилини. Точний час залежить від вашої вафельниці та від того, наскільки рум'яні вафлі ви любите. Готові вафлі обережно дістаємо та подаємо теплими. І ось такі красиві, рум'яні та дуже апетитні бельгійські вафлі у мене вийшли. Вони чудово смакують просто так. А за бажанням їх можна подати з ягодами, фруктами, медом, варенням або шоколадом. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!